Я думаю, 1006 було б достатньо. Враховуючи те, що продукти всі свої, а для міста відповідно вище. А плюс хто ще винаймає квартиру, самі розумієте. Я думаю, 1005 хватить. Ну, як для мене, для села. Нам для міста, певно, дорожче. А з чим це? Ну, в селі свої продукти, городництво, тваринництво. Мінімум 6 тисяч. Я лише пенсіонер, у мене пенсії взагалі не вистачає. Я вже не кажу, що в городах. Це ще, якщо село, то спасає тільки що город. Тисяч п'ять треба, щоб нормально жити. Щоб комфортно. Не проживати як-небудь, як ми проживаємо, а жити нормально. 1003, навірно. Вам буде достатньо? Я думаю, що так. Хоча б, ну, да, мінімум 3000. Хоч 5000 хоч заробити. Як мінімум. Це пов'язано, отримана така сума. Ну, а за що жити? Получила 1000 рублів, то я все віддам за газ, за воду, а сама за що хочеш і живи. І все на базарі дороге. Та й за що його жити? Ну, хоча б по-старому 8 тисяч гривень. І так ми на 1000 доларів не натягуємо. Ну, хоча б около цього. Це якщо так грубо говоря, на даний момент. А там дивимося, через півгода вже 8 тисяч буде мало, захочеться вже 18. Все залежить від ситуації, від економіки, як ми будемо жити, що наші боги передумають це саме. І все воно накладується одне на один. Ну, діло в тім, що я боюсь, що коли ми почнемо отримувати 18-20 тисяч, то вже треба буде робити нову денежну реформу. Сповнимо нашу гривню купону карбованець. Ми дійшли до определеного періоду, коли треба було це. Так що, вполне вірогідно, що год через 5 у нас буде що? Нова обмін валют. Таке питаєте. Хоча б 1010 це так. Боже, то ціни такі. Якось до нас село їхати 36 гривень, тільки на одну дорогу, а купити ще щось. Дуже. Треба, але ж його не буде. 1010 це ми менше. Та ціни, які ж ціни? Подорожання, кроме таке подорожання.